Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хочу поговорити не про новини, а про київське «Динамо», яке проводить зимові збори під проводом нового тренера та як це може змінити команду у 2024 році. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що, як ми бачимо, трансферів на вхід цієї зими у «Динамо» немає. Після того, як команду очолив Олександр Шовковський, я постійно казав про те, що це дуже зручний тренер для Суркіса, тому що це не та людина, яка буде вимагати від керівництва багато трансферів, якщо хтось хоче, щоб вона і надалі посідала на цій посаді. Ну, можливо, «Динамо» зробить якісь трансфери на кшталт Брагару, який, якщо не зараз переїде до «Динамо», то влітку він точно буде у складі киян. Звичайно, цієї зими багато чуток стосовно того, що «Динамо» активно займається пошуком центрального захисника. У ЗМІ дуже багато різноманітних гравців із Південної Америки, із Європи, але поки що жодного трансферу. І поки він не відбувається, «Динамо», звичайно, втрачає. Тому що потрібно ж, якщо ви хочете когось знайти і придбати, то потрібно це було вже зробити вчора. Бо набагато краще адаптуватися новому гравцю на зимових зборах, а не після того, як команда вже почне офіційні матчі, і тоді ж, звичайно, Шовковський буде слабо довіряти новим гравцям. Взагалі, що стосується трансферів на посилення для «Динамо», то я постійно про це казав, враховуючи нинішній фінансовий стан киян, то їм буде дуже важко знайти когось там за 2 мільйони євро, хто зможе посилити «Динамо». Ми ж бачили ці трансфери. Періс, Лонвик, Рамадані – все це нічого не призвело і ніяк не покращило гру киян. «Динамо», якщо і потрібні трансфери, це десь за 5-6 мільйонів. А всі ми прекрасно розуміємо, що таких грошей на трансфери у «Динамо» зараз немає. Навіть Шахтар, напевно, зрозумів, що ось цей вектор пошуку гравців, які коштують від 1 до 2 мільйонів євро – це марна трата. Так, такі гравці, як Азаров, Гучелишвілі, Невертон грають в основному складі Шахтаря, але все це не приносить користі такої, як вони б хотіли б. А тому ми побачили, скільки вони витратили цієї зими і на Кевіна, і на Марлона Гомеса, і підписали новий контракт з Педріньо. І «Динамо», напевно, з часом це також почало розуміти, тому що зараз на зборах можна побачити, що тренерський штаб намагається використовувати тих гравців або якийсь молодняк, або гравців, які здебільшого знаходилися на лавці запасних. Особливу увагу тренерський штаб приділяє центральному захиснику Міхавку, півзахисникам Рамадані та Царенко та нападнику Пономаренко. Подивившись товариські матчі «Динамо» на зборах, звичайно, складається враження, що тренерський штаб дуже хоче інтегрувати молодь в основний склад. Тому і ми бачимо, що постійно стартова одинадцятка у «Динамо» – це мікс з досвідчених гравців і молодняка. Що стосується захисника Тараса Міхавко, то видно, що він ще такий зелений гравець, недосвідчений, а тому ще хвилюється на полі. Але з плюсів видно, що він непогано обирає позицію і, звичайно, в ньому перспектива є. Якщо, наприклад, подивитися на матч проти Варшавської Легії, то можна побачити, що пропущені голи не через його вину. Спочатку помилився Вівчаренко, який частенько залишає свою позицію, або Рамадані, який не встигав за своїм гравцем. Але судячи з наданих хвилин на полі для Тараса Міхавко, то видно, що тренерський штаб, як мінімум, розраховує на гравця, що він буде сидіти на лавці запасних і, якщо що, підміняти основних гравців. Взагалі, що стосується захисту «Динамо», то складається враження, що багато хто думає, що якщо «Динамо» придбає нового захисника, то одразу все зміниться і буде все добре, і більше вони пропускати голів не буде. Але це не так. Для прикладу, можна згадати початок спаду гри «Динамо» восени 2022 року. Тоді грав за них Ілля Забарний, який зараз класно грає за Борнмут, і він частенько помилявся. І якщо б він продовжив грав за «Динамо», то я думаю, що його б ціна була б не 22,5 мільйони євро, а всі 15. Бо проблема тоді і зараз зовсім в іншому, тому що
тоді Луческу. Можливо, зараз Шовковський це намагається виправити. Це те, що немає якоїсь гармонії між захистом та півзахистом. В них постійно бувають якісь розриви, постійно півзахист не встигає за тим, щоб якось підстрахувати, де після цього виникають просто неймовірні провали. Зараз на позиції опорного півзахисника грає молодий Брашко. Звичайно, він дуже талановитий і я вважаю, в нього велике майбутнє, але все ж таки йому багато не вистачає досвіду і через це він пропускається достатньо помилок, які іноді стають фатальними. Він частенько любить грати високо і через це помиляється і обрізається, що призводить до небезпечних моментів. Звичайно, що він ще молодий і йому потрібен ще час, але враховуючи, що Динамо пропустило 18 голів за 14 матчів, то розраховувати на високі місця і топ-2 буде складно. Можливо, для Динамо було б більш доцільно грати, наприклад, одночасно з Брашко та Андрієвським, але тоді, можливо, були проблеми б зі створенням моментів. Що стосується півзахисників Церенка та Рамадані, то про першого я постійно казав і в минулому сезоні, і восени цього сезону. Він дуже талановитий гравець, у якого велике майбутнє. Одним з головних плюсів цього українського Ньєсти є те, що він дуже багато віддає сил на полі, це саме віддача. Звичайно, йому ще потрібен час, щоб перейти з цього молодіжного складу до дорослого футболу, але, звичайно, видно, що гравець вміє рухатись по полю, вміє просувати м'яч між лініями, відчуває гравців, щоб грати красиво у стіночку. І ці якості набагато кращі, ніж просто мати непоганий дріблінг. Також мені в ньому подобається, що він постійно пропонує себе і в центрі поля, тобто намагається навіть якось глибоко опускатися до захисників, щоб допомагати розпочинати атаки. Звичайно, поки що його ось така активність не призводить до великої кількості моментів, хоча, звичайно, можна задати непоганий гол Ліпаї, але я думаю, що в нього все попереду. Тому сподіваюся, що тренерський штаб буде йому довіряти, а якщо буде довіряти, то він отримає найголовніше – це досвід, який і допоможе йому розвинути свій талант. Що стосується Рамадані, то він також намагався зарекомендувати себе на цих зимових зборах, але в нього було багато помилок як тактичних, так і індивідуальних. А тому й не дивно, що зараз повідомляється офіційно, що він перейде до Шкендії на правах оренди. Хто мені ще сподобався на цих зборах – це Матвій Пономаренко. Динамо, як на мене, не вистачає саме такого нападника. Нападника, який вміє знаходитися у штрафному майданчику і знаходити свій момент. Окрім цього, він саме той гравець, який може також допомагати півзахисту, опускатися глибоко та виборювати верхні м'ячі, просто корпусом зіграти красиво, що серйозно допомагає команді у створенні нових атак. Звичайно, йому буде важко посунути Владислава Ванат з основного складу, тому що Ванат – це вже давним-давно ключовий гравець Динамо, але як гравець постійної ротації і гравець, який може стати таким собі умовним джокером, щоб зіграти, можливо, у два нападники, якщо буде потрібно для тренерського штабу, то це для них буде ідеальний гравець. Ну, взагалі, якщо трошки підсумувати ці збори, то основний малюнок гри «Динамо» роблять досвідчені гравці. Це Кабаєв, Шапаренко, Буяльський, Караваєв, Ванат. Тобто, так, звичайно, «Динамо» намагається інтегрувати молодих гравців, але все одно я впевнений, що в перших матчах ми точно побачимо саме такий склад, який був наприкінці минулого року. Хоча, звичайно, для «Динамо» зараз буде серйозним підсиленням, якщо набере непогану форму Микола Шапаренко. Видно, що на зборах він продовжує це робити і якось наближається до тієї форми, як він грав десь у липні-серпні 2022 року і до повномасштабного вторгнення, але, звичайно, ще потрібен час. Але якщо це станеться, він буде серйозним козиром у тому, щоб «Динамо» боролося за найвищі місця. Взагалі, незважаючи на великі втрати очок, «Динамо» все одно залишається майже на першому місці. Майже тому, що «Шахтар» має таку ж саму кількість очок за втраченими очками, але вони вищі через те, що вони виграли їх в особистій зустрічі. Звичайно, щоб посідати це майже перше місце, потрібно виграти ті матчі, які були перенесені, але в цілому, я думаю, вони це можуть зробити, тому що це матчі проти «Минаю», «Вересу» та «Зорі».
До речі, напишіть в коментарях, чи зможе «Динамо» змінитися після зимових зборів під проводом нового тренера, чи залишиться так само, як і колись грали в останніх матчах при Луческу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!